Ми вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Щоденник здоров'я». І сьогодні ми в гостях у лікарки-рентгенологині Владислави Агій, аби поспілкуватися про сучасні методи діагностики раку грудної залози. Вітаю! Доброго дня! Отже, рак грудної залози. Наскільки це актуальна проблема і для Закарпаття, зокрема? На сьогоднішній день в світі рак грудної залози серед жіночого населення займає перше місце, можемо так сказати. Він є найбільш частою онкологічною проблемою, яка зустрічається у жіночого населення всього світу. Зокрема, України і Закарпаття в тому числі. На превеликий жаль, чим далі, тим ця патологія молодшає, можемо так сказати. Тому що, якщо ще років 20 тому пік захворюваності припадав на вік 50-60 років, то на сьогоднішній день це більш молоде населення і пік припадає на вік 30-50 років. Найчастіша патологія у жіночого населення, перше місце, але не треба забувати також і про чоловіче населення. Хоча це дуже рідкісна патологія серед чоловіків, але вона все ж таки зустрічається. І тому на сьогоднішній день це є рак грудної залози. Частіше за все і правильніше буде його так називати, аніж раком молочної залози. Які ж методи скринінгового дослідження раку грудної залози можете нам назвати сьогодні? На сьогоднішній день методами скринінгової діагностики є, перш за все, це самоогляд, який повинна проводити кожна жінка хоча б раз в місяць. Тобто пальпаторно, пальчиками своїми, обстежувати свої грудні залози самостійно, кожен місяць. І у разі виявлення якогось ущільнення або зміни кольору, пігментації, зміни форми грудної залози, оглядати обов'язково себе перед дзеркалом. І тоді вже обов'язково звертатися до лікаря-мамолога або до свого сімейного лікаря першочергово. Це є таким першим, скажімо, кроком у діагностиці раку грудної залози – це самодіагностика. Рекомендовано проводити цю саму діагностику жінкам, уже починаючи з віку 20 років, і проводити її регулярно і постійно. Жінкам, вік яких досягнув 30 років і старше, або жінкам, які мають якісь фактори, які можуть бути ризиком до виникнення раку грудної залози. Серед них це спадковий анамнез. Якщо у когось із близьких родичів жінки було виявлено рак грудної залози, вони є в групі ризику. Якщо менструальний цикл почався раніше, ніж 12 років, тобто рання менструація у жінки, якщо пізні пологи, старше 30 років, це також група ризику. І якщо є генетична схильність до онкологічних захворювань, тобто якщо є онкологія якоїсь іншої локалізації, то вже жінкам з віку 30 років рекомендовано проводити ультразвукове дослідження грудної залози кожен рік. В разі, якщо немає виявленої якоїсь іще передракової патології, яка саме в грудних залозах. Це є різні склерозуючий аденоз, наприклад, грудної залози, кісти грудної залози, фіброаденоми та інші утворення, які є доброякісними і які потребують більш ретельного і частішого спостереження. Вже жінки, які мають вік старше 40 років, таким жінкам рекомендовано без групи ризику проводити рентгенівську мамографію з частотою один раз у 2 роки. Що стосується жінок з групи ризику, як я вже назвала їх попередньо, то таким жінкам рекомендовано проводити рентгенівську мамографію не рідше, як один раз на рік. А і звертатися обов'язково до лікаря-мамолога для проведення пальпації грудних залоз. А що стосується ультразвукової еластографії грудної залози? Коли вона дозволяється робити?
Взагалі, ультразвукове дослідження грудної залози – це метод, який рекомендуємо виконувати жінкам молодшого віку. Чому? Тому що в грудних залозах осіб молодого віку переважає залозиста тканина, яка є досить щільною. І на рентгенівській мамографії можуть бути хибно-позитивні і хибно-негативні отримані результати. Тому жінкам молодшого віку, це, ну, скажімо, вік 20 років до, з 20 до 40, які знаходяться в групі ризику або які ж там не знаходяться, профілактично рекомендується проводити ультразвукове дослідження грудних залоз. Ультразвукова еластографія – це новий сучасний метод діагностики, який базується на визначенні щільності тканин або визначенні того, як ультразвук з якою частотою може пройти через ту певну тканину, і є в нас можливість порівняти цю щільність із оточуючими тканинами. Тобто це такий метод еластографії, який є додатковим до основного ультразвукового дослідження, враховуючи і доплерографію. Він нам дозволяє визначитися більш доцільно і конкретно по якомусь утворенню, яке може бути виявлено попередньо на ультразвуковому дослідженні. Це такий досить вузький метод діагностики, але він нам дозволяє визначитися точніше, доброякісне утворення чи все ж таки утворення злоякісне у молочній залозі чи в грудній залозі. І ми повинні вже приймати якісь кардинальні міри в плані лікування. Обстеження є неінвазивним. Воно відбувається під час ультразвукового дослідження грудних залоз. Це є просто додаткова функція, яка зараз уже чим далі набуває більшої популярності і стає доступною. Вона можлива не лише для грудних залоз, а й для інших локалізацій, але для грудної залози вона є дуже актуальною, тому що дозволяє нам прицільно обстежити на щільність структури, яка була виявлена раніше. А що стосується МРТ грудних залоз, кому і, власне, коли показано цей метод? Метод магнітно-резонансної томографії – це на сьогоднішній день в світі є одним із найчутливіших методів діагностики раку грудної залози. Але враховуючи доступність в Україні і наявність таких апаратів, де може бути виконана магнітно-резонансна томографія грудних залоз, то цей метод, на жаль, сьогодні є не дуже доступним в Україні через відсутність апаратури і можливості, і також ще такий момент вартість діагностичної процедури, вона є досить високою, якщо порівнювати з рентгенівською мамографією і ультразвуковим дослідженням. Кому показаний цей метод? Показаний в разі тому, коли ми не можемо розібратися остаточно за допомогою ультразвукового дослідження або рентгенівської мамографії з діагнозом, який є в даної жінки. А також жінки, які знаходяться в групі ризику, пов'язаної з захворюваннями грудної залози, ну, які є передраковими станами. Це той же склерозуючий аденоз, різні кисти, фіброзно-кистозна трансформація грудних залоз, фіброаденоми, особливо така їхня різновидність, як листовидна фіброаденома. За допомогою магнітно-резонансної томографії ми можемо визначитися більш точніше з локалізацією утворення, його структурою, формою, розмірами, з відношенням його до навколишньої незміненої грудної залози, а також за допомогою внутрішньовенного контрастування, яке ми використовуємо під час магнітно-резонансної томографії, ми можемо визначитися, як відбувається кровопостачання тої чи іншої ділянки грудної залози і оцінити, яким чином дане утворення, наприклад, реагує на введення контрастної речовини, як воно підсилюється, або як змінюється його намагніченість, можна ще так сказати, під час проведення магнітно-резонансної томографії. І це дослідження дає нам можливість визначитися вже більш конкретно з тактикою подальшого лікування або ведення пацієнтки, конкретно і з конкретним діагнозом. Пані Владиславо, користуючись нагодою, от маєте можливість звернутися до закарпатців, що би ви їм порадили?
Я би порадила жінкам свідомо ставитися до свого здоров'я, берегти себе обов'язково. Самодіагностика – це той метод, який є усюди в світі, профілактика і самодіагностика є на першому рівні. Тобто кожен один раз в місяць, я думаю, 5 хвилин приділити неважко своїм грудним залозам. Жінкам старше 30 років, або, як я вже назвала, з групи ризику, ультразвукове дослідження раз в рік. Взяти собі за правило проходити медичний огляд, мінімальний, який є доступний наразі для більшості населення України. І, звичайно, для жінок, які вже є старшого віку, ну, старшого, молодого віку, але 45-50 років і старше, це проводити рентгенівську мамографію. В разі виявлення якихось утворень звертатися обов'язково до лікаря-мамолога, берегти себе, своє здоров'я, уникати різних канцерогенів, шкідливих факторів зовнішнього середовища, бо вони також впливають на здоров'я кожної жінки, бути пильними, уважними, тому що якщо ми виявимо онкологію на ранній стадії, то лікування буде ефективним і виздоровлення буде однозначно 100%. Якщо це буде пізня стадія, то, звичайно, тут уже ризики і прогнози зовсім трошки інакші. Тому жінкам обстежуйтеся, проводьте самодіагностику і звертайтеся до лікаря-мамолога обов'язково. Що ж, дякуємо вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що дивилися програму «Щоденник здоров'я». Дбайте про себе!